Пірс на центральному пляжі Маріуполя. Його відкрили торік. Сюди щоденно приходять сотні відпочивальників, аби насолодитись морем та сонячною погодою. Серед них і пані Альбіна. Каже, щоразу, як приїздить додому, бачить, як рідне місто змінюється на краще. Красивые вот ландшафты, я вижу, делают. Каждый клочочек убирают землю. Эти все, я помню, что раньше приезжала, так такие высокие бурьяны были. Лавочки поставили. Такий проєкт допомогли реалізувати місту працівники комбінату імені Ілліча та Метінвестпромсервісу. Також завдяки підтримці групи Метінвест оновили площу Свободи та Миру. Саме звідси слід починати екскурсію Маріуполем, вважає Аліса. Тисячку в першу чергу, потім, скоріше всього, драмтеатр. І може там була б якісь городські парк, там веселка і так далі. Взагалі город змінився дуже сильно, став намного красивіше і краще. Тут і хочеться наоборот час проводити, і тут багато народу. Найгучніше місце на площі – дитячий майданчик. Ну, тому що тут є канат, можна на ньому покататися. Пан Анатолій разом з онукою приходить сюди майже щодня. Жартує, зараз у малечі є великий вибір гойдалок та атракціонів. В різні, в парк, на море. А куди ще? Ну, ось сюди, до сквери, в драмтеатр. На лівому берегу веселка, туди їздив. Ну, не завжди, коли, в общем, по можливості. Завдяки підтримці групи Метінвест у Маріуполі щороку відкриваються сучасні локації. Одними з перших стали пішохідний фонтан у театральному сквері та реконструйована Грецька площа. Також металурги разом із муніципалітетом провели ремонт парку «Веселка». Тепер це улюблене місце відпочинку для жителів Лівобережного району. Для дітей тут, звісно, багато розвлечень. У нас дитина маленький, у нас годик дитину. Ну, все одно знаходимо місця, де є дитину побігати, повеселитися, посміятися, на качелях покататися. В принципі, все класно. Парк «Веселка» нам подобається. Останні роки взагалі Маріуполь розцвітає. Цьогоріч група «Метінвест» разом із містом продовжує оновлення парку Гурова. Вже у травні маріупольці зможуть відвідати там зону барбекю. Загалом за останні 5 років металургійна компанія спрямувала 362 мільйони гривень у створення комфортних та сучасних громадських просторів Маріуполя. Наталія Дєдова, Максим Чумак, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».